Дом-інтернат для застарелих і інвалідів Шубіна існує більш за чверть століття. Зараз у ім проживає більш як 100 чоловік. Для їх тут створені комфортні умови для повновартісного ладу життя. Є можливості для творчої реалізації. Однак для людей, які у сталому зрості залишилися одні, головним з'являється увага. Наші старики жаждуть уваги. В основному ми всім обезпечені і продуктами питання, і постельними, і що вроде би як положено, але внимание, що нікому би не помешало. Тобто зачасту це брошені люди своїми родственниками, забитими, тому от лишнє внимание ніколи не мешає. Такі поїздки обласне об'єднання профсоюзу розпочало у 2011 році. У домі-інтернаті шановних гостей завжди чекають з особливим нетерпінням. Для пожилих людей увага і можливість погуторить, як глиток повітря, який протягує життя. У холі дома-інтерната усім рушають подарунки, а тих, хто не змог прийти, навіть у їх покоях. Наші профсоюзні організації області закріплені за домами-інтернатами і посещають їх не тільки в день пожилих людей, але вже стало доброю традицією посещати їх і в інші праздничні дні, і навіть будні. Кроме того, что привозят для них сладкие подарки, многие отраслевые организации приезжают в дома-интернаты с концертами, привозят по их заказам посуду, либо какие-то еще там другие предметы, те, которые необходимы для проживающих в домах-интернатах. Такие встречи проходят в утульной сябровской атмосфере. Тут завсёды весело и позитивно обмерковывают самые разные темы – гучить смех. И при развитании жихары установы выказывают пожадание убачить своих гостей, як мага хучей. Дмитрий Котов, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель», Ветковский район.